І повертаємося до гарячих новин з центру Києва. Знову із нами на зв'язку Сергій Ружицький. Він бачить усе, що відбувається на вулиці Грушевського. Що змінилося за останні 20 хвилин, Сергію? Гано, бачу, але не зовсім, і все через димову завісу, яка, скажімо так, мігрує з місця на місце. Ще раніше горіло переважно проти готелю Дніпро, то зараз дим, якісь такі джерела вогню, там ближче до стадіону Динамо. Що там горить, сказати важко, мабуть, що шини, яких просто розпалили там ближче до стадіону. Там же десь приблизно в цьому районі знаходиться кілька БТРів. Я пропоную подивитися відео без коментарів, що там, власне, відбувалося. На самій Європейській площі відносно спокійно проїжджають в обидва боки машини. Люди не підходять, якщо підходять, то невеликими групами. Лунають вибухи шумових гранат, але набагато рідше, ніж це було навіть там годину назад. Мабуть, так Беркут реагує на спроби мітингувальників підійти ближче до стадіону, там, де зосереджений головний кордон Беркуту. Але їх от, за останні хвилин 15-20 чутно все рідше рідше. Про якесь протистояння нагадують тільки клуби чорного диму. Ну, в попередньому включенні казав мій колега, який знаходиться на Майдані, що дим навіть переходить туди і його види. Ну, взагалі, він вже поширюється над всім центром міста. Немає карет швидкої допомоги. Їх кілька знаходиться на чергуванні, але отак, щоб зараз прямо в ці секунди, хвилини хтось надавав медичну допомогу, цього непомітно. Така в нас зараз ситуація, Ганна. Зараз ми побачимо картинку трошки ближче. Будь ласка, попроси про це оператора, щоб ми могли ближче побачити, що там зараз відбувається. Я попрошу, добре, прошу колегу, щоб максимально показати крутим планом саму Європейську площу. Так, і тим часом Так, кажи, Сергію. Я не знаю, чи глядачі щось можуть бачити через димову завісу. Зрозуміло, ще таке до тебе запитання, Сергію. Так. У нас така була інформація, ми озвучили її, що спецпризначенці захопили і розгромили тимчасовий медпункт майданівців. Тобі щось про це відомо? В нас така ж сама інформація, як у вас, тобто ми про це чули, говорили про це люди, але якогось офіційного підтвердження наразі ми не маємо. Єдине, що можу сказати, дим, який зараз поширюється, він уже трішки звідси навіть лівіше від стадіону «Динамо», можливо, десь там якісь нові джерела вогню, але знову ж таки, що там горить конкретно, сказати важко. Ну і зараз вибухів і пострілів у ці хвилини не чути. Не чути зовсім. Кілька було вибухів шумових гранат, але це знову ж таки, це вони якось так дуже, можна сказати, дуже рідко вони трапляються. От зараз, хвилин 5-10, ми таких не чули. Дякую тобі, Сергію. Ще побачимося сьогодні. Це був наш кореспондент Сергій Ружицький.